З перших днів війни, з перших днів московської агресії, кожен громадянин України, кожен журналіст, кожен політик голосно говорив про бажання справедливості. А тепер ви уявіть, що ви були у збитому літаці, що ваш син, чи батько, чи брат були у цьому літаці. І московська нечисть, яка приперлася на нашу землю, яка найняла убивць, зробила усе, щоб наші десантники і члени екіпажу загинули. Ви хочете справедливості? Ви хочете покарання як безпосередніх виконавців замовлення, так і самого замовника? Сьогодні сталося так, що цього замовника відпустили, і Путін ще буде вручати нагороди, як це він вже неодноразово робив для цих вагнерівців. Сьогодні парламент України, керівництво парламенту, яке вже певний час блокує створення тимчасової слідчої комісії, по суті покриває убивць. І сьогодні стоїть питання – чи парламент України – це є український орган влади, який може забезпечити право і справедливість у цій державі? Чи так само співпрацює з кимось із тих, хто переніс, а отже злив операцію, в результаті чого ми можемо констатувати повноцінну державну зраду? Цієї справедливості і цієї тимчасової слідчої комісії – вимагають передусім родини загиблих. Вони зареєстрували петицію з таким проханням. Так невже ми, як громадяни України, як журналісти, правники, військові, просто небайдужі, ми промовчимо, і ця справа буде десь заникана на просторах інфопростору? Чи ми сьогодні усі разом зберемося в своїй українській солідарності і будемо вимагати розслідування і покарання винних, в яких би найвищих кабінетах ці винні не сиділи би? Ми вимагаємо створення ТСК. Ми вимагаємо виконання останньої волі, по суті, тих, хто загинув за Україну. Якщо ми це зрадимо, якщо це зрадить керівництво держави, то за це буде відповідна кара.